замість ташок у небі. Зараз ракети та дрони горять міста, ліса і поля. На землю падають бомби, а небо плаче кров'ю. Скільки ж в Україні болю, скільки ж скалічених долей. Небо плаче кров'ю, кров'ю жінок та дітей, кров'ю загиблих людей. Стригається земля від болю і покривається кров'ю. Скажіть, страждає сьогодні Україна, за що сини і доньки калічаться і гинуть, за що щасливі сім'ї лишились без домівок, коли вже буде знову небо чисте й мирне, чому замість пташок у небі літають ракети та дрони, горять місця.